Доброго ранку, шановні українці! Плани роботи гуманітарних коридорів на сьогодні, 23 березня 2022 року. Погоджено 9 гуманітарних коридорів. Донецька область – з міста Маріуполь до міста Запоріжжя. Для евакуації людей з Маріуполя до міста Запоріжжя будуть працювати такі маршрути: Бердянськ, Запоріжжя, місце зборів, спорткомплекс на вулиці Мелітопольське шосе, 27. 24 автобуси зараз знаходяться на в'їзді до міста Бердянськ. Із 10-ї години будуть подані до площі навпроти спорткомплексу для початку евакуації. Запорізька область. З міста Пологи до Запоріжжя. Місце зборів – площа перед міською радою. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Запоріжжя. З міста Гуляйполе до Запоріжжя. Місце зборів – міська рада, вулиця Шевченко, 15/2. Автобуси для евакуації будуть відправлені з місця Запоріжжя. Київська область. Селище Велика Димирка до Броварів. Місце зборів – будинок сільради на вулиці Бобрицька, 1. Автобуси для евакуації будуть відправлені з Броварів. З селища Богданівка до Броварів. Місце зборів – сільрада на вулиці Богдана Хмельницького, 219. Автобуси для евакуації будуть відправлені з Броварів. З міста Бородянка до міста Біла Церква. Місце зборів – вулиця Центральна, 331. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Біла Церква. З села Світильня до міста Бровари. Місце зборів – сквер імені Марченко. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Бровари. Луганська область. З міста Рубіжне до міста Бахмут. Місце зборів – вулиця Чехова, 11. З селища Нижнє до міста Бахмут. Місце зборів – вулиця Паркова, 13. Ці маршрути будуть проходити і по іншим містам, де також робитимуться зупинки для збору людей. Місто Лисичанськ. Місця зборів – 40 років перемоги, вулиця Сосюри, 324, РТІ. Місто Северодонецьк, проспект Хіміків, 28. Місто Гірське, вулиця Гагаріна, 13. Автобуси для евакуації та гуманітарна допомога будуть відправлені з міста Мангуш. Гарного всім робочого дня, наближаємо перемогу. Все буде Україна!